Вітаю з закінченням робочого тижня. З вами Настя Гречникова. Розповім, що чекати від погоди на цей вікенд. Літній екватор пройдено, він видався по-справжньому спекотним, але попереду ще гарячіше. Очікуються температурні рекорди. На вихідні готуйтесь до посилення спеки. Особливо у неділю. Якщо в суботу нічна температура становитиме плюс 21, а денна плюс 36, то в неділю показники зростуть до 23 з позначкою плюс. Вночі в день плюс 38. Вітер східний, помірний до 4 метрів за секунду. Геомагнітний фон спокійний, атмосферний тиск у межах норми. Лікарі радять у спеку рухатись повільно та багато пити. Гарно себе почувати, особливо у цю спеку, допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. По області, як і по всій Україні, дуже спекотно. У Марганці мінімальна температура вихідними становитиме 21 градус тепла, максимальна температура повітря – 36 вище нуля. У Нікополі ще гарячіше, вночі 22 градуси з позначкою плюс, вдень до 38 градусів вище нуля. У Кривому Розі та Жовтих Водах температурні мінімуми – плюс 21-22, максимально стовпчики термометрів зафіксують 37-38 вище нуля. На сході області температурні показники найвищі – вдень до 39 градусів вище нуля. Вночі трохи свіжіше – плюс 21. Температура води у Дніпрі – 25 градусів. Не налягайте на перебування на пляжах під відкритим сонцем. Обов'язково захищайте голову, потерпіть вже 1-2 дні без алкоголю, не кидайте недопалки куди-небудь, пам'ятайте про те, що оголошена надзвичайна пожежна небезпека. Відпочивайте спокійно і з повагою до себе та оточення. Побачимось на 9-му.